Друзі, вітаю всіх вас. Сьогодні День землі. На жаль, наша матінка земля, на якій ми всі живемо, сьогодні проходить надзвичайно важкі випробування. Вирубують, варварські виснажують, спалюють, знищують. І я думаю, що оці коронавіруси і всяка інша напасть – це якраз відповідь природи за те, як людство по-варварськи ставиться до того, що нам дав Господь Бог. Ви знаєте, зараз, коли ми сидимо всі на карантині, ми зрозуміли, наскільки важливо все-таки, щоб була природа, щоб її любити, щоб було чим, на що подивитися нашим дітям і онукам. Я вам скажу, що я теж не гаю час на карантині, а зараз я стою на вулиці, де живу. І за цей час майже 100 дубів посадив на цій вулиці. Не тільки біля свого будинку, а вздовж всієї вулиці. Бо в нас же привикли всі як робити. У себе у дворі лад наводять, а за забором срач розводять. От я на своїй вулиці, де живу, висадив 100 дубів. І якщо це для когось стане прикладом, що люди посадять хоча б один дуб, одну квітку, один кущик, наскільки яскравіше, наскільки красивіше стане наша рідна українська земля. От я вам зараз хочу показати цю чудову алею із дубів і беріть приклад. Багато ж людей, хто може це зробити. Просто треба не жлобитися, не тільки в себе сажати на участку, а й біля участка. І тоді Україна розквітне, і менше хвороб буде, і пилових бур не буде ні над Києвом, ні над Україною. Тому що все це наслідки того, що варварські знищуються. Замість того, щоб дбайливо доглядати, підтримувати, реанімувати ці нещасні дерева, які сьогодні занедбані, і робити нашу країну найкращою, зеленою, квітучою країною. Робіть так, як я. А ось вам і мої дуби, щоб ви побачили. І це не тільки мої дуби, це для кожного з вас, для кожного, хто їде по цій вулиці. І це зроблено з великою любов'ю до вас, до ваших дітей і до наших правнуків. Тому не знищуйте те, що дає нам природа. Ось мої красені дуби. Ось вулиця. І ось з обох сторін, подивіться, які вони красиві, з обох сторін вздовж вулиці посадив дубки і дуже надіюся, що скоро це буде чудова-чудова алея, яка розквітне і буде радувати серце і душу кожному, хто по ній буде їхати. Робіть так само. Не можете 100 дубів посадити, зрозуміло, що не кожного є можливість. Один дуб посадіть, от кущики посадіть. Перше вам подобається кущики. Посадіть кущики, посадіть квітки. Зробіть що-небудь, кожен з вас, зробіть що-небудь, що можете, щоб була красивіша країна, щоб радісніше було на серці. Щоб, оце я по всій вулиці. Хтось скаже, що біля дому тільки роблять, а я по всій вулиці зробив, від самого повороту і до кінця вулиці, і з обох сторін. Тому що я хочу, щоб всі їхали і отримували задоволення. Якщо для когось це стане прикладом, якщо хтось зробить те саме, по своїй вулиці рідній, де живе, ну так це ж буде супер. Скільки додається зелені в Україні, скільки додається краси. Гляньте, які вони шикарні ці дуби. Оце дитячий садок тут у нас. От я біля дитячого садка посадив ці дуби. Дитячий садок зараз закритий, коли відкриється. От дивіться, квіти, які вони посадили. Гляньте, які красиві. Посадіть вдома, біля свого дому, на вулиці, навіть там, де не живете. Посадіть квіти, дерева. Кущі. Діточки, він вернуться в дитячий садок після карантину. А тут така краса. Стільки дубів, стільки кущів, стільки всього. А? О, бачите, яка краса. А тут була пустеля. До речі, і пішохідної дорожки теж не було. Теж ми зробили цю пішохідну дорожку з розсіти. Ну, зрозуміло, що з будівниками. Це дитячий садок. Тут такий. О, гляньте, яка красота. Вся вулиця
в дубах, в квітах, в кущах. То значить менше буде горя на нашій землі. Чим більше зелені, тим менше горя.